Олександр Добровольський, директор Миколаївської обласної філармонії. З 1991 року і по сьогодні артист ансамблю народних інструментів «Узори». Доброго ранку, пане Олександр. Дякую, що так рано до нас завітали, але от хотілося саме одразу після події, скажімо так, по гарячим слідам. Розкажіть, будь ласка, нам про філармонію. От наскільки вона змінилася з шестих часів? Справа в тім, що філармонія – це той заклад, що не стоїть на місці, повинен постійно рухатись і постійно давати якусь нову інформацію. Тож, слідкувати за часом, за тим, що потрібно слухачам і глядачам. Так, і тому в філармонії постійно відбуваються якісь транскрипції, якісь зміни, перебудови, нові контакти. І особливо останні роки у нас дуже багато нових музикантів, диригентів, талановитої молоді, яка, власне, і дає оцю свіжу кров, як би мовити, те, що нове, цікаве. І ось буквально минулої суботи відбувся концерт до Дня музики, який проводили камерний оркестр «Арс Нова» і ансамбль народних інструментів «Узори». Знову були нові імена, і це і диригент, яка є переможницею конкурсу молодих диригентів у місті Херсон. Це був всеукраїнський конкурс диригентів. І талановита молода співачка з музичного училища, яка приймала участь в концерті у відділенні з «Узорами». Тому постійно якісь нові імена відкриваємо і для себе, і для жителів Миколаєва. І я сподіваюся, що і для України, а можливо і всього світу в цілому. Тому що молодь зараз така дуже наполеглива і йдуть своїм шляхом, своїм курсом, цікавляться новинами в світі. І приємно, що ми можемо з миколаївцями поділитися цими новинами. Цікаво, що ділитись новими іменами не тільки миколаївських, а, я так розумію, запрошуєте різні колективи. Так, в нас якраз в цьому місяці чекає зустріч з новими іменами і українського походження, і з-за кордону. Ось найближчий гість у нас буде Мікеле Фаціо з Італії. Це талановитий піаніст, який приїздить час від часу до України з майстер-класами і з сольними виступами. І ми будемо мати нагоду 14 жовтня слухати його тут, в Миколаєві. Як щодо тих проєктів, які започаткувала Миколаївська обласна філармонія? Або, може, надихнула якимось досвідом і собі прийняла? Справа в тім, що постійно в нас проходять якісь проєкти, які, дякуючи Вікторії Жадько, почались. Це ті програми, ті проєкти, які пов'язані з виступами камерного оркестру. І, крім того, існує такий фестиваль «Бах і не тільки». Це класична музика, теж популярна класика. І завдячуючи їй, до речі, і цей піаніст теж приїздить за її підказкою до нас. Це людина, яка постійно подорожує, яка постійно приносить якусь свіжу інформацію, тому така співпраця є дуже корисною і для філармонії, і для всіх жителів Миколаївщини. А цього року у нас, цього концертного сезону, так би мовити, 18-19 рік, у нас кілька ювілярів. Це наш естрадний ансамбль цього року, цієї осені. Вони відзначатимуть своє десятиліття, так би мовити, перший серйозний ювілей. П'ятиріччя вони провели дуже гарно, був великий концерт в концерт-холі «Юність». Цього разу вони теж готують нову програму,
Тож, я думаю, всім буде цікаво. Цей концерт відбудеться в листопаді. Або на початку грудня ще визначаємося. Мабуть, ще будуть якісь пісні, які найбільше сподобались глядачам, так, за ці 10 років. Хіти, хіти і нові твори будуть обов'язково. Потім у лютому камерний оркестр «Арснова» відзначає своє 50-річчя. Тож теж я сподіваюся, що буде велика, гарна і цікава програма, напевно, з якимись родзинками. І наступної осені вже ансамбль «Узори» будуть відзначати теж свій ювілей, тому дуже насичена програма буде ювілейними концертами, ну і, звичайно, всілякі святкові програми будуть в цьому місяці. До речі, 7 жовтня проводиться фестиваль вина, устриць та класичної музики, в якому буде брати участь камерний оркестр «Арснова», тож всі бажаючі можуть побачити на майдані біля Палацу культурний «Молодіжний» 7 жовтня о 18:00. 21 жовтня у нас концерти з циклу «Популярна класика» в Кірсі, де будуть солісти філармонії приймати участь. А ось щодо наших гостей, 27 жовтня – це концерт лауреатів міжнародних конкурсів Бориса Талько та Олександри Талько. Борис – баяніст, а Олександра – бандуристка. Вона вже приймала участь у концертах філармонії, тож це буде новий візит. І вони будуть виконувати не тільки сольні твори, але й у супроводі камерного оркестру «Арснова». Тож це таке буде цікаве поєднання. Наше місто потерпає без арфи. Досить багато творів, які камерний оркестр виконував і буде виконувати, включають арфу, але її в місті немає як інструмента. Тож будемо сподіватися, що бандура деяким чином зможе замінити цей інструмент і створити таку атмосферу казкову у поєднанні з струнними інструментами. Миколаїв дуже багатий талановитими і музикантами, і співаками. От, і, мабуть, важкувато підтримувати цю конкуренцію між різними колективами. Але все ж таки у філармонії дуже багато прихильників. В різних соцмережах пишуть. І так, я бачу, що кожен раз приходять на концерти своїх улюблених виконавців. Це, мабуть, тому, що у вас дуже багато різних жанрів, так? Так, це, ну, по-перше, класична музика і камерний оркестр «Арснова», як законодавець моди в цьому напрямку. Також класичну музику виконують і «Узори», але, звичайно, в меншому обсязі. Народна музика і, скажімо, в сучасних обробках, і в традиційному жанрі звучить і в «Узорах», і в виконанні гурту «Вільні козаки». До речі, дуже плідно працюють і Олександр Сичов, і Федір Сичов. Все більше і більше з'являється їхніх пісень на власні вірші і на вірші миколаївських поетів. Тому це зараз теж поширюється. І, ясна річ, естрадна музика, без неї не проходить жоден концерт святковий, тому що, ну, це емоції, це те, що заставляє людину рухатись, танцювати, радіти. Тож і солісти виконують естрадні програми, і, звичайно, Art Colors Band. І, до речі, концерт вокальної музики відбудеться 28 жовтня. Це будуть твори і класичного напрямку, і також естрадні обробки. Це Ірина Азимова, Геннадій Шульгін, Вікторія Асача. Солісти філармонії будуть виконувати цю програму.
Дякую вам, що ви до нас завітали. Дякую, що ви поділилися такою корисною інформацією. Я сподіваюся, що глядачі, які сьогодні бачили наш ефір, обов'язково завітають на концерти Миколаївської обласної філармонії, адже, як то кажуть, без музики і життя зовсім не те, так? Так, хто не запам'ятав інформацію, будь ласка, заходьте на сайт філармонії, і ви можете там знайти всю докладну інформацію щодо репертуару, а також переглянути ті концерти, які відбулися, і є записи з них, тож в розділі «Діяльність» ви знайдете всю інформацію про концерти філармонії.